Волонтери міста Мукачева, що опікуються онкохворими дітками та дітьми-сиротами, запрошують мукачевців на благодійний концерт. Це буде прекрасний концерт на підвищених нотках. Це буде зустрічати буде скрипка людей, струнний квартет «Ладі Мелоді», і буде хор хлопчиків, гурт «Бревіс» вокальний, буде креатив, данза, рондо. Тобто всі учасники Закарпатської області, найтакі відоміші, зібралися. І найголовніше, що це абсолютно безкоштовно, вони будуть на волонтерських засадах, це заради дітей, заради порятунку. Світлана каже, аби батьки могли прийти на концерт з дітками, передбачила для найменших глядачів і дитячу зону, і ласощі, і аніматорів. Буде куточок для дітей, звичайно, будуть і волонтери, які будуть займатися дітьми, і будуть аніматори, тобто вони нехай не переживають, дітки будуть безкоштовно, тобто їм не потрібно буде придбати квиток для дітей, ну і буде взагалі весело, що мама може собі відпочити і насолодитися таким мистецтвом, і діти собі. Та найголовніше, звісно, це мета такого заходу, кажуть волонтери. Кошти ми будемо використовувати виключно на лікування онкохворих дітей, тобто це не йде на матеріально-технічне забезпечення відділення, це виключно на медичні засоби, препарати і, ну, можливо, відправку за кордон когось із діток. Лікарня не забезпечена на 100% медичними засобами. Багато медичних засобів нам доводиться купляти саме за волонтерські кошти. І це і препарати інколи хіміотерапії, інколи це противорвотні засоби, наприклад, або гепатопротектори для захисту печінки. Організатори планують такий захід зробити традиційним. Я знаю просто, наскільки це важливо для підтримки батьків, ну, тому що батьки дуже зневірені. Вони, ну, коли йде розмова про велику суму коштів, яку потрібно зібрати, в них опускаються руки. Хочеться підтримати в першу чергу батьків, які щоб зрозуміли, що вони не самі в такій біді. Кожна копійка важлива, наголошують волонтери. За час своєї праці, каже жінка, бачила чимало. Діагноз онко змінює людей назавжди, як тих, хто захворів, так і тих, хто знаходиться поруч з хворими. Якраз от тепер на днях позвонила мама однієї з дівчат, які лікувалися от в онковідділенні. Вони виїхали за кордон на продовження лікування. І вона позвонила, каже, я вже тут влаштувалася на роботу, я тепер хочу від себе допомогти також діткам. Вона передала там $200, щоб ми теж долучили до зборів от на цьому благодійному заході. Це дуже приємно. Також ще хочеться відзначити, там лікувалась дитинка, 11-річний хлопчик. Ну, він проходив лише обстеження, але він настільки проникся тою ідеєю волонтерства допомоги, що от зараз вони там кожен місяць виділяють якусь суму коштів від цієї дитини, щоб допомагали далі тим діткам, які знаходяться в онковідділенні. Там він організовує в школі якусь екскурсію, щоб вони туди також пішли, подивилися. Тож долучитися до благодійної справи може кожен мукачівець. Варто просто придбати квиток та прийти на концерт. Він відбудеться 12 травня в цю неділю в Росовиговська 9, в Християнському центрі.